В останню путь загиблого військовослужбовця Віктора Захарченка прийшли провести його двоюрідні брати Роман та Володимир Друзь. Був позитивною людиною, який він намагався завжди боротися за справедливість, допомагав як своїм близьким, так і товаришам по зброї, знайомим, рідним. Ніколи не ховався десь за спинами, приймав участь у миротворчих місіях в Лівані, Іраку, приймав участь у Революції Гідності на Майдані, а також ходив у моря по захисту цивільних суден біля берегів Сомалі, Нігерії. Володимир Друзь згадує роки дитинства із братом. З Вітею виросли, ну, скажімо так, як з рідним, тому що ми одного віку, тому спілкування було дуже близьким, майже по декілька місяців на рік ми проводили разом, тому що ми проживали в області, він в самому Хмельницькому в місті, але кожне літо, кожні канікули в дитинстві проводили разом. Володимир каже, Віктор завжди хотів усім допомогти. Дуже відкрита душею людина, з добрим серцем. Навіть я не знаю, що ще можна додати, тому що ці самі головні риси були його характером. Він вольова людина, якщо брався за якусь роботу, він повинен був її довести до кінця. Він став захисником, він став героєм для нас всіх. Герої не вмирають, і він залишиться в наших серцях завжди, в нашій пам'яті, тим, яким він був. Віктор Захарченко мав групу інвалідності, проте добровільно пішов захищати рідну державу, розповідає родичка загиблого Тетяна Сивоконь. Це людина, яка могла не йти на фронт. Він був звільнений, він мав деякі проблеми з здоров'ям, але він пішов добровольцем. Коли йому сказали, що ми тебе не візьмемо, він все одно знайшов, як піти. Поїхав до Львова, зі Львова служив, отримав контузію, пройшов реабілітацію і знову повернувся на фронт, знову добровольцем, але у складі частини Чорні Запорожці 72-ї бригади. За словами родички, у Хмельницькому постійно збирали волонтерську допомогу Віктору та його побратимам. Ми розмовляли з хлопцями, з яким він служив. Хлопці дуже. Вони казали, що кращого командира не було. Він дбав за кожного, він знав про всіх. Він допомагав хлопцям. Він казав, блін, мені так треба тепловізор. Блін, а можемо ще, а можна от фуфайки хлопцям зимно, а можна то, а можна то. Ми допомагали, чим могли. Тетяна Сивоконь каже, Віктор був у списках безвісти зниклих. Шукали військовослужбовця більше місяця. Ми дізналися про те, що Віктор зник, він не виходив на зв'язок. І ми знали, що коли він йде на нуль, напередок вони залишають телефони. Тому ми певний час зачекали, кілька днів буквально, тоді почали дзвонити, вже телефон був позвонений. Поховали Віктора Захарченка у Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.